прильоти двох ракет на Хмельниччину, що розповідають очевидці. В обласному центрі попрощалися із 36-річним військовослужбовцем. Хмельницькі зооволонтери разом з колегами з Дніпра рятували 8-річну кобилу після ДТП, що загрожує водію, котрий збив тварину. Це житловий будинок на території Шепетівського району, неподалік якого влучила одна із російських ракет. Тут вибуховою хвилею вибило вікна зі скла в кількох під'їздах. Вікна квартир мешканців вціліли. Мешканка одного з під'їздів Вікторія розповідає, прокинулась о 6-й вже від вибуху. Було дуже чутно, як випадає скло і в будинках, і в багатьох, я так розумію, бо був дуже сильний грохіт. В самих квартирах вікна не постраждали, але в під'їздах так. В громаді та районній військовій адміністрації коментувати вибух відмовились, сказали звернутись до влади області. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій розповідає, зранку на території району зафіксували вибухи двох ракет. Які окупанти випустили по території нашої області. Одна з ракет впала поряд з інфраструктурним об'єктом, руйнування інфраструктури та пожежі немає. Інша впала на пустирі. За попередньою інформацією, є зафіксовані внаслідок падіння ракети незначні пошкодження деяких з навколишніх будинків. Загиблих та постраждалих немає. Також відбулася зупинка потягу. Внаслідок ракетного удару дерево впало на колію, тому потяг було затримано, але вже все відновлено. Дерево забрали з колії і потяг рушив далі. Нагадаю, попередній ракетний удар по Хмельниччині був 24 серпня, теж по Шепетівському району. Тоді троє людей травмувались розбитим віконним склом, а ударна хвиля пошкодила житлові будинки, школу і заклад охорони здоров'я. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України на війну Андрій Слотюк пішов добровольцем, розповідає побратим загиблого Віталій Білов. За його словами, служив Андрій в 63-й окремій механізованій бригаді. Не дуже був життєрадісний. І до всіх братчики, братчики. Бо дійсно там всі брати. І був розумно. Розумний був хлопець, який один з найкращих, який розумів свою справу і допомагав всім нам розібратися в тій справі, яку нам треба знати. До повномасштабного вторгнення Андрій Слотюк працював в одній із хмельницьких компаній головним бухгалтером. Найбільше хобі загиблого, каже односельчанин Василь, було мисливство. Собаки любив дуже, з ними по кар'єрах, по лозах. Вигулював, енергійний, добрячий, порадний, просто людина хороша, дуже. І жаль, що забирає, звісно, війна. Андрію Слотюку назавжди 36. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Слава Твій Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні, амінь. У загиблого залишилась сестра, мати та батько. Поховали військового у рідному селі Коржівці Дережнянської територіальної громади. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Кам'янеччина втратила двох героїв – 38-річного Сергія Акішева та 25-річного Вадима Верацуна. Обидва загинули в боях на Харківщині. Про це повідомив міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посідко. Стало відомо про загибель ще одного військового Олександра Мосюка. Чоловік народився 9 травня 1984 року у селі Косиківці. Навчався у Косиковецькій ЗОШ перших-третіх ступенів. Загинув герой 30 вересня 2022 року в бою за батьківщину – у населеному пункті Первомайське Донецької області. Цю інформацію підтвердила Новоушицька територіальна громада. Дату та час прощання із бійцем повідомлять згодом. Так, волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» переробляють газовий балон у буржуйку. Я за професією, за своїм фахом зварювальник. Ігор Петрович також зварювальник. От ми стали, поступила задача зробити. Зараз робимо. Є матеріал доступний, вже все відкатано в інтернеті.
працюємо, передаємо наразі потреби. Для виготовлення залізної печі з балону необхідно кілька годин. У першу чергу при її створенні, розповів майстер Олександр, дотримуються основ безпечного виробництва. Саме перший момент – це нагальна такі от, це балони. З них треба спустити газ і заляти водою. Без цих кроків нельзя робити, бо це буде вибух. Тому ми за безпеку, за допомогу армії, слава ЗСУ, тримаємо стрій, разом до перемоги. Майстри роблять усе, аби наблизити народну буржуйку до фабричної. Робляться дверки, робляться ніжки, вирізається димохід, робиться фланець під димохід, який вже, ну, вже монтується з звичайної оцинкованої труби. Робиться піддувало, колосник. Все. Обігрів. Можливо, навіть монтаж варочної поверхні з кільцями, так можна підігріти чай, зварити їжу. Тобто воно обігрів і приготовка їжі. Так буржуйка виглядає на фінальному етапі виробництва. Звісно, з передової передадуть якісь вітання, якісь фото чи невеличке відео, що хлопці отримали, і це буде для нас вдячністю. А це буржуйки фабричні. Їх волонтерам передали місцеві підприємці, розповів координатор громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Олександр Баурін. Тут всередині камінь-шамот, який тримає тепло, тобто не потребує стільки багато дров, її розігріли, і вона тримає тепло там в бомбосховищі, в бліндажі або на блокпосту, де от наші військові знаходяться. Потреба в буржуйках на передовій зараз висока, каже Олександр Баурін. Для їх створення потрібні додаткові матеріали. Ми збираємо балони, ми просимо всіх хмельничан долучатися для того, щоб хто може поділитися балоном, великою трубою металічною, для того, щоб ми могли зробити ту буржуйку, які потребують наші військові. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Власник травмованої кобили на прізвисько Зірка, яку врятували після ДТП зооволонтери у мікрорайоні Гречани, що у Хмельницькому, розповідає, водій, що збив тварину, поїхав з місця аварії до приїзду поліції. Розвіз посилі, як таке по Гречанах, тут молоко. Прив'язав коні до дерева, заношу в крайню хату, виходжу на вулицю, а жінка його спинила, бо йшла звідти. От, і кричить з ним, свариться, що ж ти наробив, а він якраз от вдарив коняк от сюди в становагу і переломив ногу, перебив ногу тільки мені, побив стекло в собі лобове. Він сів в машину, я кажу, куди ти їкаєш, все одно ж тебе не йдуть. І все одно поїхав. Коня рятують вперше, розповідає зооволонтерка притулку «Покинутий ангел» Раїса Мельницька. Після 6 години вечора зв'язалася з нами небайдужа жителька Ольга мікрорайону Дальні Гречани. Про те, що сталася така ситуація, скажу чесно, була перший раз, тому що ми займаємося основному це собаки, коти, з такими тваринами не мали справ. Але ми звернулися за допомогою в притулок, який спеціалізується саме на таких тваринах, це коні, корови, вівці. До приїзду зооволонтерів з Дніпра тварині надали допомогу лікарів ветеринарної медицини, каже Раїса. Тварина була у шоковому стані, розповідає лікар першого військового шпиталю ветеринарної медицини Мирослав Єжицький. Тварина була у важкому стані, тому що вона налякана, залежана, не знала, що робиться. Приїхали на місце події, вкололи антибіотик, знеболюючи, наклали шину, був перелом задньої кінцівки. Тварину підготували до транспортування, говорить лікар ветеринарної медицини Мирослав Єжицький. Приїхали волонтери ці з Дніпра, ми в дорогу вкололи обезболюючи так само, дали серцеві препарати, щоб краще перетранспортувати. За словами старшої інспекторки прес-служби управління патрульної поліції області Вікторії Тимощук, на водія, що скоїв ДТП, складено 2 адмінпротоколи. На вулиці Міцкевича сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій невідомий транспортний засіб здійснив наїзд на гужовий транспортний засіб та покинув місце події. Водія було розшукано та складено відносно нього адміністративні матеріали. А саме протокол за статтею 122.4 Кодексу України про адміністративні правопорушення про залишення місця дорожньо-транспортної пригоди та за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення за порушення правил дорожнього руху, які спричинили ДТП. За словами власника скалічної тварини, водій, що спричинив ДТП, наступного дня звернувся до нього, аби забрати тварину на забій. Чоловік відмовив. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
На цьому місці, поблизу села Теліженці Старосинявської громади, зараз пасовище. Півстоліття тому тут була качина ферма, а до 1231 року тут було місто Балахівської землі Городець, каже історик Ігор Петраш. Археологи всередині 20 століття розкопали тут 17 житлових будинків, зерносушарки, млини, ливарню, ювелірну майстерню та тепер відтворилися в 3D-форматі. У двох місцях експедиція виявила скарби – сережки, браслети, скронові кільця з бронзи, срібла і скла, декоровані перегородчастою емалю та черню колти, намиста з бурштинових золочених намистин, підвіски, деякі з християнськими символами. Тепер ці 274 прикраси експонуються в Хмельницькому краєзнавчому музеї, розповідає телефоном 92-річний професор, керівник археологічної експедиції, яка тривала 11 років, Василь Якубовський. За його словами, площа міста була 32 гектари. Воно було укріплено з трьох боків трьома паралельними земляними валами. З одного боку від нападів ворогів місто захищала річка, та містян це не вберегло. Їх вбили, а місто спалили. Під час розкопок знайшли кістяки понад 40 людей, дорослих та дітей. Кістки, каже професор, були хаотично розкидані. Десятки вбитих у житлових приміщеннях відкритих, господарських і також воєнного призначення у кліттях, які прилягали до стін. В одному з будинків знайдено дитину і чоловіка. Чоловік лежав, ноги були в будівлі, а голова і туловище були за межами будівлі. За словами професора Якубовського, городян знищили не війська Данила Галицького, як припускали науковці, а кочівні завойовники. Місто не зруйнував Данило Галицький. Знайдені наконечники стріл татарського типу. Професор розповідає, якого походження були містяни і кому належала ця земля. Безумовно, не могла належати ні кочівникам, ні іншим зайдам. Це давні українці, представники давньої української держави. Ігор Петраш вважає, у Теліженцях варто було б відновити розкопки. Я вважаю, що доречно, розкопано трошки більше половина. Так, каже Качатник, на місці історичного центру Балахівської землі в 90-ті роки попсував артефакти. Староста округу Іван Луценко каже, якщо розкопки відновлять, потрібна надійна охорона. Аби це окопки якісь проводилися акредитовані, які б то були спеціалісти, які після себе наробили би шкоди. Ці ями, що це позалишалися, це робота чорних археологів. За словами Ігоря Петраша, наразі розкопки проводити не планують. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. Віце-чемпіонкою світу з марафону серед юніорок в Португалії стала хмельницька каноїстка Анастасія Дежицька. Вона єдина в складі національної команди представляла Хмельницьку область і стала однією з двох збірниць, які піднялися на п'єдестал. Дистанцію в 11,8 кілометрів вона здолала за годину і 10 хвилин, розповів тренер медалістки Микола Кушта. Ми добиралися туди, в Португалію, два дня. Там зранку, з 6 ранку почався сильний дощ такий, який стих буквально за 20 хвилин до початку старту. Стартувала Настя, трималася за лідером буквально в 5-7 метрах, і потім вже під час дистанції вже вони розтягнулися, зайняли свої місця. Там дівчинка з Португалії виграла в неї хвилину, і Настя відірвалась від третьої теж більше, ніж на хвилину. Право представляти Україну на світових змаганнях Анастасія Дежицька отримала завдяки перемозі на липневому чемпіонаті Європи серед юніорів в Данії. Обидва старти для хмельничанки були дебютні. Спочатку був такий трошки страх, але потім зібралася і головне стартанути, і там далі вже пішла звичайна робота, яку ми відпрацювали. Що змогли, те показали на 100%. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
зі збір.